перекрили рух у зв'язку з реконструкцією площі Соборної. Це необхідно для підведення комунікацій до будівельного майданчика. Робітники підрядної організації вже вирізали смугу асфальту та прокопали першу траншею. На даному етапі проводимо комунікації по зажиленню передбачених на свята в майбутньому сцен. Заводимо струм, тут буде колодязь, до якого можна буде підключатися. Вже натягнути дроти, не шукати з будівель. Воно чітко для цього передбачено проєктом. Ось ми укладаємо зараз закладну, з понеділка затягнемо кабель. Вже не буде заважати руху транспорту. Залишається ще під'єднати струм до щитка на будівлі міської ради, зробити зливові відводи та з'єднатися з центральною каналізацією. Роботи заздалегідь узгоджували з патрульною поліцією. Проєкт цей був погоджений патрульною поліцією. В проєкті прямо передбачено, що у разі необхідності задля безпеки громадян і задля безпеки проведення ремонтно-будівельних робіт, можливо перекриття дорожнього руху по вулиці Адміральська. Від вулиці Лягіна до вулиці Соборна. Всі роботи на цій ділянці виконує підрядна організація «Відкрите акціонерне товариство «Пікстрой». Поновити зрізане під час проведення комунікації асфальтне покриття за умовами договору має ця ж компанія. На питання, коли це буде, начальник будівельного майданчика відповідає. Якщо все буде чудово, якщо більш конкретно, то в неділю о 14:15 ми відкриємо рух. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв.